Запитання. Добрий вечір. Якщо буде дистанційне навчання, а у дітей немає інтернету, інтернету у ваші дії для 13 років. Дивіться, сьогодні ви бачили ЗНО, скільки не здали? Який високий процент? Угу. Це ж не діти винуваті, а це винуваті ті, хто не дав можливості їм отримати це навчання. Я вважаю, що дистанційне навчання – це обмеження права дітей на отримання освіти. Особливо у селах. Яке дистанційне навчання? Що ти засвоїш, коли тобі по телевізору сказали і поїхали далі? Коли ти з учителем у класі, щось непонятно, підняв руку. Марія Іванівна, а можна уточнити? От я вчу англійський зараз, да? Угу. Так я маю можливість з учителькою поговорити, уточнити, перепитати. Коли дистанційне навчання, що дитина в когось питає? Коли не почула, не розчула, не добачила? Тому це профанація, а не навчання. Треба школи відкривати, треба дотримуватися всіх цих протиепідеміологічних норм, але не позбавляти діточок можливості отримати достойну якісну освіту, щоб ЗНО здати.